прем'єра на Женевському автосалоні 2016. Компанія Audi презентувала найменший кросовер сімейства Q. Тож до вашої уваги Audi Q2. Дизайном цього автомобіля займався новий дизайнер Марк Ліхтейн. У результаті ми бачимо, автомобіль виглядає молодіжно, зухвало та динамічно. Однією з родзинок нового Audi Q2 являється ось ця решітка радіатора. Досить цікавий дизайн. Audi Q7 ось ці кути мають усього 6 грани, а у новенького Audi Q2 аж цілих 8. Audi Q2 побудований на новій модульній платформі MQB, яка належить сімейству Volkswagen Group. Цікаво, що Q3 усього на 20 см довше, ніж ця модель. Але Q2 такий самий за розмірами, як і A3. Але навіть візуально їх порівнювати не можна. Взагалі, компліментом для компанії Audi стало те, що ця новинка взагалі не схожа на жодного свого родича. Audi Q2 досить нагадує сімейство Audi A3, але компактні розміри зовсім не кажуть про компактні комплектації. У список додаткових опцій входить віртуальна приладова панель з великим графічним дисплеєм, проекційний екран на лобове скло, комплекс MMI з навігацією та підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Інноваційні, технічні та дизайнерські рішення роблять Audi Q2 серйозним гравцем серед конкурентів. Цей новенький кросовер B-класу вийде на європейський ринок вже восени цього року.